Рівнянам, щоб знати, скільки вони споживають тепла, раніше потрібно було зібрати гроші і встановити на будинок лічильник. Тепер частині людей це питання збираються фінансово полегшити. Так виглядає прилад, який точно рахує тепловитрати. Лічильник коштує до 40 тисяч гривень. У цьому році рівненські тепловики планують встановити такі у 217 будинках, які не вищі 5 поверхів. Ця програма абсолютно безкоштовна є для споживачів. Єдиною проблемою є те, що нам треба погодити місця встановлення тих приладів обліку вузлів в пристосованих приміщеннях. Це вже питання до балансу утримувачів. Зараз ми зупинилися на німецькому виробнику. Є такий лічильник ультразвукової шарки, він надійніший, він не має механічних складових. У інвест-програмі на прилади обліку закладено 6 мільйонів гривень. Це разом із роботами. Такі витрати не призведуть до підвищення тарифів, а навпаки спонукатимуть мешканців зберігати тепло і в квартирі, і в під'їзді. Якщо підхід буде вдалий, платитимуть менше. Якщо усе піде нормально, то безкоштовні лічильники у малоповерхових будинках Рівного тепловики поставлять ще до початку наступного опалювального сезону. Таким чином, в обласному центрі майже усі багатоквартирні будинки будуть платити за те тепло, яке спожили. Щоправда, теплові лічильники фахівці монтуватимуть без механізмів регулювання температури. Це єдине, на що людям при бажанні доведеться вкласти спільні кошти. Місто обіцяє допомогу. Наші кошти, які ми здамо в програму, дамо людям на встановлення регуляторів 50 на 50. Всі, хто не встановив регулятор, тепер за наші кошти доставить собі регулятор. І ми в наступний сезон входимо з 100% обліком тепла. Це перше місто Рівно. Ми обганяємо на десятиріччя всю Україну. Загалом на цьогорічну інвест-програму тепловики планують витратити 19 мільйонів гривень. За ці кошти, серед іншого, прокладуть кілька кілометрів нових тепломереж та придбають обновки для котелень. Енергоємке зараз якраз є насосне обладнання, яке там стоїть вже по 30-40 років, зокрема на центральних теплопунктах. Ми хочемо зробити регулювання, щоб теплоносій йшов один на гарячу, на підготовку гарячої води, теплоносій іншої температури йшов на нагрівальні прилади. Наразі депутати плани Рівне теплоенерго погодили на сесії. Останнє слово за профільною національною комісією. Тепловики сподіваються на позитивний результат, бо на швидшому впровадженні енергетичної безпеки держави наполягає РНБО. Іван Марчук, Валерій Мартинюк. Інформаційна програма «День».